Учасниця батьківського форуму Мар'яна Дудіна каже, що прийшла на захід, щоб дізнатися щось нове, оскільки є головою батьківського комітету. Дізнатися багато нового, щоб потім передати батькам, так як я голова батьківського комітету, донесу до батьків, щоб покращити школу, покращити умови, в яких навчаються діти. Ну, вони в нас і так комфортні, я дуже задоволена своєю школою, там навчаються троє моїх дітей. Одна з багатьох присутніх на форумі Оксана Романюк говорить, що держава не в повній мірі забезпечує умови школярів, тому цим займаються батьки. Держава не в повній мірі може забезпечувати комфортні умови для школярів, тому батьки всіма можливими методами, засобами, заходами сприяють школі. І якийсь такий європейський крок до взаєморозуміння між освітою, між батьками. Так що, дай Боже, аби це було таке багато, якомога частіше такі заходи були. Під час першого загальноміського батьківського форуму «Дитина як найвища цінність» відбулися виступи як батьків та освітян, так і музичні номери за участю дітей. Олександр Букатюк, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».